Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про народження, імена та їх зміну на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії – начальниця індустріального відділу державної реєстрації актів цивільного стану у місті Дніпрі, Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса Людмила Сідельцева. Вітаю вас! Доброго дня! Дякую за запрошення. Пані Людмило, розкажіть, будь ласка, кого зараз народжується більше – хлопчиків чи дівчаток? Діток народжується майже порівну. Але, як свідчать статистичні дані, хлопчиків народжується на декілька відсотків більше, ніж дівчаток. А які найпоширеніші та рідковживані імена на Дніпропетровщині? Найпоширеніші серед дівчаток зустрічаються такі імена, як Вікторія, Діана, Ганна, Марія, Поліна, Софія, Соломія. Серед хлопчиків – Артем, Данило, Марк, Лев, Іван, Ярослав, Михайло. Рідковживані імена серед дівчаток – це Данелія, Русаліна, Селін, Хлоя, Іларія, Арнела. Серед хлопчиків – Лукас, Януш, Аміт, Леонард. Які красиві у нас обирають імена такі. Чи багато народжень за цей рік, якщо порівнювати статистичні дані з минулим роком? За перше півріччя 2022 року народилось 8387 малюків, а за перше півріччя 2023 року – 7118 малюків. Трохи менше, але ж все ж таки, навіть у такий складний час народжень багато. Так. Бо за народженням наше майбутнє. Так, так. Пані Людмило, чи є якісь обмеження у виборі імені для дитини? Наразі в Україні немає жодних обмежень щодо вибору імені для дитини. На реєстрацію імені дитини законодавством відводиться місяць від її народження. Натомість змінити ім'я дитині не так просто. Для зміни імені дитини мають бути поважні причини. За перший рік життя дитини можна скористатися такою послугою, як ім'я дитини дали батьки без урахування побажання батьків. Тоді протягом року слід звернутися до відділу РАЦ з відповідною заявою. Крім того, бувають випадки, коли батьки назвали дитину одним іменем, а в побуті її називають зовсім іншим. У такому випадку до 14 років обоє батьків можуть з'явитися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану з відповідною заявою з проханням змінити дитині ім'я. Проте тут потрібно буде також надати довідку зі школи чи садка, що дитина себе асоціює з іншим іменем. Останнім часом набирає обертів традиції подвійних імен. Згідно Сімейного кодексу України, який встановлює тут чітке обмеження – не більше двох імен. Якщо батьки не належать до національних меншин, де є традиція називати кількома іменами, то вони мають право дати дитині подвійне ім'я, яке писатиметься за нормами правопису через дефіс. Зараз змінити прізвище, ім'я і по батькові дитині має право дитина з 14 років. При цьому з 14 до 16 років обов'язково за згодою батьків, а з 16 років без згоди батьків. Як саме ця дитина може зробити це? Йти до якоїсь установи, подавати якісь документи? Так, вони приходять до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, і подають заяву. Пояснюють, що їм не подобається, бо вони хочуть змінити своє ім'я, так? Так. Зрозуміло. Пані Людмила, що потрібно, щоб зареєструвати народження дитини зараз? Щоб зареєструвати народження дитини та отримати свідоцтво про народження, необхідно подати заяву про державну реєстрацію народження до державної реєстрації актів цивільного стану. І перелік документів. Які ж це документи? Це документ закладу охорони здоров'я, в якому народилася дитина, електронний медичний висновок про народження або в окремих випадках, передбачених законодавством, медичне свідоцтво про народження форми номер 103/О.
паспорти або паспортні документи батьків або одного з них. Документ про шлюб батьків у разі реєстрації шлюбу компетентним органам іноземної держави. Якщо батьки не перебувають у шлюбі між собою, вони подають спільну заяву про народження дитини. Паспорт або паспортний документ, що посвідчує особу заявника, у разі якщо державна реєстрація народження проводиться не батьками, а іншою особою. Розуміло. І на початку ефіру ви сказали, що дійсно складний зараз час проживає Україна, але народжують, не припиняють. І актуальним буде питання, чи можна зареєструвати народження дитини саме онлайн, дистанційно? Так, новонароджену дитину можна зареєструвати безпосередньо не тільки в державної реєстрації актів цивільного стану, так і скористатись популярним зараз онлайн-сервісом з надання комплексної послуги «Є-малятко», що надає змогу батькам отримати одночасно з державною реєстрацією народження декілька актуальних і необхідних послуг, не звертаючи по декілька разів до різних установ. Отримати дану послугу можливо, як подавши заявку онлайн, так на порталі «Дія», так і звернувшись до відділу державної реєстрації актів цивільного стану або до ЦНАПів. До комплексної послуги «Є-малятко» включено 10 послуг. Реєстрація народження дитини та визначення її походження з присвоєнням і відображенням на свідоцтві про народження номеру з Державного реєстру фізичних осіб-платників податків та унікального номеру з Єдиного державного демографічного реєстру, а також замовлення послуг реєстрації місця проживання. Призначення державної допомоги при народженні дитини, в тому числі багатодітних сімей, допомоги «Пакунок малюка», визначення належності дитини до громадянства України, видачі посвідчень батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї, внесення відомостей про дитину до реєстру пацієнтів, що ведеться в електронній базі охорони здоров'я. Як добре, що ви перерахували всі 10 послуг, бо на слуху зазвичай лише з «Є-малятко» асоціюється «Пакунок малюка», який постійно так акцентують увагу батьків. З моменту початку війни багато українок народжує малят за кордоном. Куди звертатись для реєстрації малюків в такому випадку? За кордоном державну реєстрацію народження проводять дипломатичні представництва та консульські установи України за законодавством України і видають свідоцтво про народження українського зразка. Заява і пакет необхідних документів для реєстрації такий самий, як і при державній реєстрації народження на території України. Якщо медичний документ виданий медичним закладом іншої країни, що є підставою для проведення державної реєстрації народження за українським законодавством, складений іноземною мовою, до нього обов'язково надається переклад на українську мову, засвідчений нотаріально, засвідчений належним чином згідно норм міжнародного права. У багатьох випадках реєстрація народження дитини відбувається автоматично в компетентних органах країни, де народилась дитина. Шляхом електронного документообігу компетентні органи державної реєстрації актів цивільного стану отримують документи з медичних закладів і проводять реєстрацію народження непосередньо на містах. Це впливає з певного законодавства кожної із держав. У такому випадку цей документ є остаточним і немає потреби реєструвати народження дитини ще раз на території України. Для користування таким документом на території України батьки або один з них отримують документ про народження, перекладають його на українську мову та нотаріально засвідчують. Але юридичну силу має ж таку ж саму, так як і в Україні зареєстрований. Так.
Розуміла. Пані Людмило, і досить актуальне під час військового стану питання. Якщо батьки перебувають на територіях, де під час військового стану доступ до державних реєстрів відсутній, чи мають вони можливість зареєструвати свою дитину та як саме це робиться? Так, таку державну реєстрацію можливо провести. Для цього необхідно направити на адресу електронної пошти відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Чернівецькій області управління державної реєстрації Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції України місто Івано-Франківськ. Електронні копії, скановані копії, фотокопії документів, а саме – по-перше, це заява про державну реєстрацію народження, складеною у довільній формі. По-друге, це медичний документ, що відповідно до законодавства є підставою для проведення державної реєстрації народження. Інших документів, необхідних для такої реєстрації, мається на увазі копія паспортів батьків, свідоцтво про шлюб тощо. Заява про державну реєстрацію народження, яка сформована у довільному форматі, містить відомості про дитину. Це прізвище, власне ім'я за наявності по батькові, стать дитини, дата народження дитини, місце народження дитини. Відомості про матір та батька, прізвище, власне ім'я та за наявності по батькові, батьків дитини. Дату народження батьків, громадянство батьків, також зареєстроване місце проживання, теж за наявності. Реквізити паспорта або паспортного документа, що посвідчує особу. У разі народження дитини у матері, яка не перебуває у шлюбі, у випадках, коли немає спільної заяви батьків, заяви батька або рішення суду, у заяві про державну реєстрацію народження стосовно батька зазначаються лише його ім'я та по батькові за вказівкою матері. У разі, коли батьки дитини не перебувають у шлюбі між собою, підписана ними заява про державну реєстрацію народження вважається їх спільною заявою про визнання батьківства. У разі, коли заява про державну реєстрацію народження подається не батьками дитини чи одним з них, додатково зазначаються відомості про заявника, прізвище, власне ім'я та по батькові заявника, реквізити паспорту заявника або паспортного документа, що посвідчує особу заявника. Також хочу звернути увагу на те, що отримати свідоцтво про народження та витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян у випадках, коли передбачено законодавством, мають право заявник, батьки дитини, один з них, близькі родичі дитини, брат, сестра, дід, баба, тітка, дядько або їх представники у разі подання довіреності, посвідченої нотаріально, або документа, що посвідчує повноваження представника відповідно до Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Під час пред'явлення адвокатам ордера до нього обов'язково додається копія договору про надання правової допомоги, засвідчена установленим законодавством порядком. У разі, коли батьки дитини не перебувають у шлюбі між собою і державна реєстрація народження проведена на підставі спільної заяви батьків, такі особи повинні особисто з'явитися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану для отримання свідоцтва про народження дитини. Видача свідоцтва про народження та витягу з Державного реєстру актів цивільного стану громадян здійснюється будь-яким відділом державної реєстрації актів цивільного стану громадян, який не включений до затвердженого Міністерством юстиції України переліку адміністративно-територіальних одиниць, у межах яких припиняється доступ користувачів до єдиних та державних реєстрів в умовах воєнного стану. Видається свідоцтво та витяг за заявою, складеною у довільній формі,
за умови надання оригіналу медичного документа про народження, на підставі якого проведена державну реєстрацію народження, після внесення відомостей актового запису до Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Також я надаю інформацію для звернення. Місто Чернівці, вулиця Ольги Кабелянської, 31, телефон 03 72 52 53 25, мобільний телефон 099 757 75 31. Керівник відділу державної реєстрації актів цивільного стану у місті Чернівці Корчак Аліна В'ячеславівна. Дякую. Роз'ясніть, будь ласка, чому саме Чернівці – це єдина точка, єдина установа по всій Україні, куди можуть звернутися з окупованих чи з тих районів, де немає можливості зареєструвати? Чому саме Чернівці? Чому саме Чернівці? Тому що є наказ Міністерства юстиції України, що є громадяни, які громадянки наші матусі, які народжують дитини, де відключен державний реєстр. Тобто пологові будинки працюють, але відключено до мережі інтернет державний реєстр. Тому можна звернутися в електронній формі, може десь якось там проб'ється цей інтернет і мати може подати на електронну пошту відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Чернівецькій області саме до самого цього відділу. Пані Людмило, ще так часто буває, що якогось одного із документів може не вистачати, або якихось кількох документів. Чи буде це вважати, що процес реєстрації дитини розпочато і далі будуть працювати над цим питанням і вирішуватись? Ну, дивіться, це настільки особлива, індивідуально особлива підход до матусь, до цієї реєстрації, які от матусі звертаються до нас. Це дуже особливе питання, тому вирішується, обов'язково вирішуються ці питання. Зрозуміло. Дякую вам велике. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про народження, імена та їх зміну на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії була начальниця індустріального відділу державної реєстрації актів цивільного стану в місті Дніпрі, Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса Людмила Сідельцева. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».